У 4 одеських медзакладах закінчилися місця для хворих на коронавірус. Станом на ранок ліжок для таких пацієнтів не було у 5-й, 10-й та інфекційній лікарнях. Інформацію про це оприлюднила прес-служба міськради та підтвердив очільник міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян. В день також останнє місце зайняв пацієнт у першій лікарні. Детальніше у сюжеті. О 16-й до ковідного відділення міської лікарні номер 1 приїхав автомобіль швидкої допомоги. Туди доставили чоловіка з коронавірусом зі сатурацією 82%. Його син Геннадій Кваша розповів, тато хворів 5 днів. Сьогодні дихати без апарату ШВЛ не зміг. Коли приїхала скора домой, врач нам виписав, щоб забирали срочно. Ми позвонили, сказали, що врач направлення на здачу, ну, на больницю виписав. Позвонили скорую допомогу оттуда, з дому ще, кому куди везти. Ну, здесь сказали, що одне місце у них є. Потім вийшла жінка, говорить, місць нет. Ми говоримо, як дзвонили тільки вам. А вони фамілію туди переспросили, да, місце було одно. Все, більше місця немає. За півгодини до ковідного відділення приїхали 3 автомобілі швидкої допомоги. В одній із них – лікар Владислав. Каже, вранці привіз сюди хвору на коронавірус. Ця жінка, яку ми привезли, вона у важкому стані знаходиться. Там велика кількість уражень легень і зараз знаходиться вже в палаті під наглядом лікарів. Станом на ранок в єврейській лікарні, за інформацією міської ради, залишилося 3 вільних місця. Головний лікар медичного закладу Євген Григорів повідомив Суспільному, що всі 100 місць для хворих на коронавірус наразі зайняті. П'ята міська лікарня – одна з опорних для прийому хворих на коронавірус в Одесі. За інформацією міськради, станом на ранок вільних місць для хворих на ковід тут не залишилося. Саркіс приїхав забирати з лікарні свою тітку. Тетя лежить тут в лікарні вже більше 2 тижнів. Ні реанімації, ніякого результату нету. Вчора ночі дзвонили, забирайте ваших, якщо є можливість, вашого больного. Очільник міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян прокоментував ситуацію так. На сьогоднішній ранок, так, дійсно, у наших декілька наших лікарнях не було ліжка місць, але вже через декілька годин були ліжка місця у цих медичних закладах, але були ліжка місця у других наших лікарнях. Кожного дня по місту Одеса приблизно від 200 до 300 громадян наших госпіталізуються у нашій ковідній лікарні. На сьогоднішній ранок у важкому стані було 46 наших громадян. Нікого з цих 46, які у тяжкому, важкому стані знаходяться, не вакциновані вони. За останню добу на Одещині шпиталізували 147 хворих на коронавірус. Приймати на стаціонарне лікування мають всіх, у кого низька сатурація, зазначила директорка департаменту охорони здоров'я обладміністрації Наталія Одарій-Захарєва. Сьогодні техногенною комісією прописано чітку відповідальність кожного генерального директора закладу опорної лікарні, де вони щодобово будуть давати вільні ліжка і не тільки до 17-ї години, а до ранку. Це на особистому контролі губернатора. Тому, я думаю, проблем уже з ліжками в нас не буде. Сьогодні додатково ми закупимо концентратори, сіпапи, медикаменти. Чиновниця додала, найближчим часом планується збільшити кількість ліжок для хворих на коронавірус у лікарнях номер 1 та 8, а також у обласному медичному клінічному центрі. Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Влада Матвійчук, Владислава Гарбер, Іван Хоростян, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.